Коли для порятунку життя важлива кожна хвилина. В Україні вперше донорську печінку доправили пасажирським літаком. Борт вилетів із Запоріжжя до столичного Борисполя. З Литовища життєво важливий вантаж терміново доправили в операційну інституту Шалімова. Кого рятували і чи стане в Україні транспортування органів літаками звичайною практикою, розкаже Олена Логінова. Запоріжжя. Уночі до лікарні привозять 53-річного пацієнта з інсультом. Урятувати його не вдається, але згода родичів на забір органів дає шанс на життя. Інші пацієнтці у Києві. Далі цінна кожна секунда. Хірурги вилучають у донора нирки та печінку. Вранці у спеціальних боксах органи везуть в аеропорт. Карету швидкої обов'язково супроводжує поліція. Такі супроводи проводимо не дуже часто, але на мої, за стаж моєї служби це четвертий раз. 20 хвилин і контейнер уже на Литовищі. Далі бригада медиків із цінним вантажем сідає у звичайний рейсовий літак. Це порятунок. Твій вклад внесли в життя людини. Сподіваємось, Що від нас залежало, ми виклали, зробили на всі 100%. І вже за годину борт доправляє орган для пересадження сюди, в аеропорт Бориспіль. А це екіпаж літака, який разом із пасажирами став учасником рятувальної операції. Перевозили, звісно, безоплатно. Ми перевірили, що відповідає нашим нормам. Тобто можна було везти, відвезли. Все. Приємне діло, коли можна допомогти людям і привезти, комусь допомогти. З аеропорту контейнер із печінкою в супроводі патрульної поліції швидко доправляють до інституту Шалімова. Саме в цій клініці робитимуть операцію. Орган у спеціальному боксі холодильнику дістають із салону і вручають прямо в руки лікарям. Печінка весь час зберігалася в стерильному розчині. Температура не перевищувала 4 градуси. Печінку мають пересадити 26-річні пацієнтці. Для неї це буде друга трансплантація. Результат першої операції виявився невдалим, але тепер дівчина має ще один шанс. Наші, скажімо так, співчуття родині, але вони зробили доволі важливий крок, який дасть змогу отримати нове життя нашим пацієнтам, нашим громадянам. Операції з пересадження печінки є одним із найскладніших, розповідає провідний хірург інституту Шалімова Олександр Гриненко. Саме він і проводитиме трансплантацію. На це в середньому потрібно 5-7 годин. А найдовша така операція тривала 32 години. Пару донор-реципієнт обирає спеціальна комп'ютерна програма. Єдиний реєстр розподілення трансплантатів працює в Україні перший рік. Його логіка базується на тому, щоб визначити, кому із реципієнтів орган є більш потрібний. Базується цей реєстр на багатьох параметрах. Визначається людина, який трансплантат, власне, буде пересаджений сьогодні. У середньому пересадження печінки може коштувати понад 1 мільйон гривень. Але для українців ця операція є безоплатною. Усі витрати покриває держава. Олена Логінова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».